9:05 на Інтері короткий підсумок головних новин ранку п'ятниці. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. На сході 10 ворожих обстрілів. Противник знову застосував артилерію. Зі 122-го калібру били по Галицинівці. Село розташоване на Донеччині за 15 кілометрів від лінії розмежування. Внаслідок обстрілу пошкоджено сільськогосподарські угіддя та дорогу, зазначили у штабі. На інших ділянках незаконні збройні формування вели вогонь з мінометів та гранатометів. Втрат не було. Ворог напередодні обстріляв житловий квартал Красногорівки. Поранений тамтешній мешканець. Він у лікарні. Подробиці у матеріалі Ігоря Левенка. Камера відеонагляду на одному з будинків фіксує моторошний обстріл. Ворожі снаряди вибухають посеред житлового кварталу Красногорівки. Розрив, падіння стекла. Побіжали в кімнату, дитину під мишку. Було около 5, якщо не помиляюсь, 5 розривів. Машину Олександра посікло осколками. Один зі снарядів влучив у квартиру, де мешкало подружжя пенсіонерів. Лариса Васильівна, господиня цієї оселі, вважає, їй пощастило. У момент вибуху жінка якраз була в туалеті. До этого стреляли. Ну, стреляли, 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 стреляли. Понимаете, как? Ну, как? Мы уже, ну, как, грубо сказать, ну, привыкли уже к этому. Уже как-то с опаской, ну, смотрим. А потом уже серьезно. Первый раз куда-то прилетело сюда, у нас сразу окна эти вылетели. Дед схватил чай пить, сидел на кухне. А потом, ну, я не знаю, зачем он вышел туда, а я, извините, да. І в це время. Ну, ось дивіться, як один снаряд перетворив людську оселю на руїни. Коли стався вибух, у цій кімнаті перебував господар квартири. Чоловік отримав численні осколкові поранення, і нині лікарі борються за його життя. Пані Лариса оговтується від шоку. Жінка каже, часто у цій кімнаті ночує її дочка з дітьми. Диво, що їх у цей момент тут не було. Ми сюди ходимо, завжди у мами ночуємо, завжди спимо в цей момент на дивані. Ну, осталися у других бабушек, виходить, на Ворошилова ночувати. А утром дзвонять мені, кажуть, бігіть скоріше сюди, тому що таке горе. Наслідки сусідства з війною. Тут їх можна побачити скрізь. Стіни будинків потрощені. Втім, місцеві кажуть, такого жахіття тут давно не було. Ви знаєте, такий серйозний обстріл, це коли в 17-му році обстріляли лікарню. От щось було схоже. До окопів звідси більше кілометра. Чому ворог відкрив вогонь по мирному населенню? Неподалік від будинку армійці знайшли хвостовик від снаряду з високоточної гармати «Рапіра». Снайперська винтовка серед артилерії. Промахнутися практично на 2000 метрів, вона можна попасти в каналізаційний люк. Це була ціленаправлена акція проти громадянського населення. З Донецької області Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Олег Зубов. Новини телеканал «Інтер». Матеріали справи про Іловайську трагедію розсекретять. Таке заявила генеральна прокурорка Ірина Венедіктова. Мають оприлюднити документи щодо організації та проведення бойових дій в районі Іловайська. Нагадаю, там наприкінці серпня 2014 року після масштабних боїв військовослужбовці сил АТО потрапили в оточення. Ворог обстріляв коридор, яким за домовленістю мали виходити українські бійці. За даними ГПУ, тоді загинуло 366 наших воїнів, 429 було поранено. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба зустрівся з держсекретарем США Ентоні Блінкеном. Український міністр нині з робочим візитом у Вашингтоні. Блінкен ще раз запевнив Україну в підтримці з боку США. Кулеба ж висловив сподівання, що запланований на 30 серпня візит Володимира Зеленського до США виведе відносини між країнами на новий рівень. Президент Байден дуже чекає на зустріч із президентом Зеленським наприкінці місяця. Сполучені Штати прихильні незалежності і суверенітетові України, її територіальної цілісності. Ми обговоримо виклики, з якими стикається Україна, і що ми робитимемо разом, щоб відстояти сильну Україну, яка може захистити себе від зовнішньої агресії, та продовжуватиме життєво важливий процес реформ, щоб ще більше зміцнити свою демократію і економіку.
Сполучені Штати діяли твердо, коли Росія вдалася до ескалації на нашому кордоні і на окупованих територіях України лише пару місяців тому. І відтоді у нас дуже динамічний діалог з адміністрацією Байдена. Я приїхав сюди, щоб підготувати візит українського президента до Вашингтона. Ми хочемо, щоб цей візит був продуктивним і мав результати, що виведуть наші відносини на новий рівень. Ми вважаємо, що це в інтересах не лише Сполучених Штатів і України, але й регіону, який я представляю. Майже 500 населених пунктів знеструблено в Україні через негоду. Від сильного вітру, грози та злив найбільше цієї доби потерпала Хмельниччина. Без електрики 206 населених пунктів. У деяких районах значні підтоплення. На сьогодні в Україні оголосили штормове попередження. Потужні зливи та шквали прогнозують у Київській, Вінницькій, Черкаській та Одеській областях. Шестимісячного хлопчика з Рівненщини екстрено доправили до столичного Охматдиту поліцейським гвинтокрилом. Авіацію залучили через тяжку пневмонію у малюка. Дитину потрібно було доправити до реанімації спеціалізованого медичного закладу, щоб зробити операцію якомога швидше через стабільний, але важкий стан. До столиці малюка транспортували у супроводі бригади лікарів-анестезіологів. Важкий пацієнт із деструкцією легень. Ми сподіваємося, що у нього все буде гаразд, оскільки це все-таки національна дитяча лікарня Охматдит, в якій лікують пацієнтів з різними бактерійними і імунодефіцитними станами. Такі рейси робимо, коли є запит. Ставлю задачу, ми виконуємо. Велика єдина система, яку можуть виконувати ДСНС, і Нацполіція, і Нацгвардія. Хто ближче, той виконує. 1081 інфікування на COVID-19 зафіксували в Україні минулої доби. 16 пацієнтів померло і майже 500 одужало. Найбільше заражень, як і раніше у Києві, далі йдуть Херсонщина та Одещина, повідомили у МОЗі. Конституційна Рада Франції підтримала запровадження санітарного паспорта, тож від понеділка для відвідувачів ресторанів, торгових центрів і медустанов в Україні вимагатимуть документ, що засвідчує протиковідні щеплення або наявність антитіл. Від липня така вимога діє для відвідувачів закладів культури. Окрім того, набуває чинності обов'язкова вакцинація медпрацівників. Закон про посилення карантинних обмежень, який ухвалив парламент, викликав хвилю невдоволення і масові протести. Сенсація від агенції Reuters, яка з'ясувала, адміністрація Байдена зобов'яже всіх іноземців, які в'їжджають до Штатів, обов'язково мати щеплення. Коли це обмеження запровадять і кому відмовлятимуть на кордоні, Дмитро Онопченко з'ясував усі деталі. Це і справді сенсація. Скільки було заяв. Мовляв, вакцина поки експериментальна. Має дозвіл лише для екстреного використання, а отже й примушувати когось робити щепленнями не можемо. Але зараз представник Білого Дому повідомив журналістам агентства Reuters. У них готовий новий план. Згідно з цим планом, усіх іноземців, які перетинатимуть американський кордон, зобов'яжуть мати щеплення. Зараз для того, щоб сісти на літак до Америки, достатньо ось тут, на чекіні, пред'явити негативний тест на ковід. Ну, а після того, як це нововведення запрацює, на літак просто не пропустять. Без довідки про повну вакцинацію. Підкреслю ще раз, обмеження поки не запровадили. Але розробили покроковий документ, у якому вони передбачені, тобто це справа найближчого часу. І план такий. Білий Дім поступово послаблюватиме обмеження на в'їзд до США. Згодом повністю зніме цю заборону і водночас змінить правила в'їзду. В один момент і для всіх іноземців. Що стримує владу, так це певне погіршення коронавірусної ситуації тут, у самих Сполучених Штатах. На цей момент будь-які іноземці не можуть потрапити до США, якщо за останні два тижні перебували в Британії, в будь-якій державі Шенгенської зони, транзитом через ЄС летіли, були в Ірландії, Китаї, Індії, ЮАР, Ірані, Бразилії. Щойно ситуація у самих Штатах покращиться, цю заборону зніматимуть. Але відкриваючи Америку, відчинять двері лише для тих, хто отримав свої два уколи. Та ще й перечекав 14 днів після другого. Поки немає рішення, щеплення якими вакцинами Штати визнаватимуть на кордоні? Тільки Pfizer-ом і Moderna-ю чи ще іншими? І чи визнають, наприклад, Sputnik? Або автоматично відріжуть всіх росіян? Також немає і чіткої дати, коли це все запрацює. Але так чи інакше, до нововведень вже зараз треба готуватися всім українцям, хто у справах чи як турист збирається до США. Адже принципове рішення ухвалене, а в момент, коли про нього оголосять, діяти буде вже запізно. Зважаючи, що між щепленнями має пройти 3 тижні, та й після другого уколу ще доведеться почекати, і тільки потім можна буде перетнути кордон. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».
102-річна жінка вакцинувалася від коронавірусу в Грузії. Еміне Джорбенадзе, жителька регіону Аджарія, у лікарні Батумі отримала першу дозу препарату Pfizer. Медики запевнили, минулися без ускладнень. Опісля довгожителька закликала всіх літніх людей не боятися і робити щеплення, і зазначила, була свідком трьох пандемій. Лісові пожежі в Каліфорнії знищили містечко Грінвіль. Кількасот його мешканців евакуювали напередодні. Загалом у Каліфорнії нині вирує кілька потужних пожеж. Поширенню стихії сприяє суховій та рекордна спека. У Національному парку Долини Смерті зафіксували приголомшливий максимум плюс 54 градуси за Цельсієм. Це найвищий показник з липня 1913 року. Німецькі винороби з найбільш постраждалого внаслідок повені регіону виставили на продаж пляшки, які врятували з води і багнюки. Адже не знали, куди їх подіти. Та напій розмили покупці, аби хоч якось підтримати спустошені господарства. Про німецьку солідарність і взаємодопомогу. Далі в сюжеті. Долина річки Ар – земля виноробів. Раніше тут буяли виноградники, вирощували класичний сорт піно-нуар. Після руйнівних повеней, що вирували минулого місяця, родючі землі спустошені. Пол Шумахер – один із тих, хто втратив майже все. І виноградники, і обладнання для збору і обробки ягід. Коли я вже зрозумів, що все пропало, одразу побіг у погріб. Взяв молоток і почав глибше забивати корки в бочках. Розумів, що вони дерев'яні, тому плаватимуть у воді. Хотів лише, щоб усередину вода не потрапила. Коли прийшла висока вода, Пол із дружиною ніч провели на даху. Нині перший поверх і підвал у їхній оселі зруйновані, а вино вціліло. Попереду гаряча пора збирання винограду, але чи вдасться поновити виробництво цього року – невідомо. Збитки виноробів у регіоні вже сягнули 50 мільйонів євро. Регіон Ар вже ніколи не буде таким, як раніше. Я чув, що чимало людей хочуть виїжджати, не мають наміру відбудовувати свої оселі. Невідомо, хто з підприємців залишиться. Ті, хто знали нашу місцину, розуміють, усе змінилося. Родина Клебер сподівається відбудувати своє майно. Їхній ресторан понівечили повені. У нас добре йшли справи цього літа, попри коронавірус. Навіть вдалося заощадити. Усе було непогано аж до тієї страшної середи. 2 роки пандемії – ніщо проти тієї жахливої години. Опісля з винного погреба подружжя дістало сотні пляшок недешевого напою, вкритих суцільним шаром бруду. Збути вино в крамниці уже неможливо, хоча воно не зіпсувалося. Я витягла ці пляшки з багнюки і води, яка піднялася на метр у погребі. Нам вдалося дещо врятувати, і я зрозуміла, не зможу просто викинути вино на смітник. Тож Лінда Клебер ініціювала благодійну акцію. Винороби Арської долини згуртувалися і так зване вино повені продають через соцмережі. А отримані кошти обіцяють віддати на відбудову регіону. Люди охоче купують, аби допомогти місцевим виробникам. За 2 тижні вдалося зібрати понад 2 мільйони євро. Це дало і виноробам, і рестораторам надію. Ми бачимо величезний прояв солідарності. Люди хочуть допомогти. Навіть не знаю, як за таке можна буде належним чином віддячити. Повені накрили Німеччину 3 тижні тому. Їх називають найбільшим лихом з часів Другої світової. Стихія забрала більше 180 життів. Ще 16 людей досі не можуть знайти. Збитки для країни оцінюють у кілька мільярдів євро. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Кінець епохи. Ліонель Мессі пішов з Барселони. Як зазначено на сайті клубу, новий контракт не укладено через економічні та структурні перепони. 34-річний гравець виступав за Барсу понад 2 десятиліття. У її складі 10 разів вигравав чемпіонат Іспанії, по 7 разів кубок і суперкубок Іспанії, 4 рази Лігу чемпіонів. І рекордних 6 разів ставав володарем золотого м'яча. Торік Месі намагався піти з Барселони, однак керівництво клубу зажадало компенсацію в розмірі 700 мільйонів євро. В Україні триває робота з виявлення нематеріальної культурної спадщини. Йдеться про унікальні традиції, ремесла чи обряди. Потім їх представлять під захист ЮНЕСКО, а спочатку громади мусять довести, що мають самобутнє надбання. Як саме доводять, дивімося на прикладі болгарського села Зоря на Одещині.
Село Зоря на початку 19 століття заснували переселенці з Болгарії. Відтоді тут, на Бесарабії, ретельно зберігають стародавні традиції. Одна з них – секрет виготовлення кулінарної страви «Міліна». Це одночасно і головне святкове частування, і частина обряду. «Міліна для зорян – це все. Її не можна замінити ні на що купленне. Вона тільки передається із покоління в покоління, від матері до дочері. Просте тісто, замішане на воді з яйцем, начиняють сиром з яйцями та обов'язково додають вершкове масло. А ось далі, розповідають майстрині, рецепти можуть відрізнятися. Одна готує міліно з розкатаного тіста, інша – з витяжного. Нужно зробити тісто таке, щоб могли ці коржі розкатати тоненько-тоненько, щоб аж світилося. І витяжне тісто має бути м'яким, але для цього треба змазати його постним маслом і має постояти десь, якщо в теплі, десь півгодини, може і більше. Далі випікають, і ось ароматна страва готова. Жінки дають її чоловікам, які вирушають зводити новий дім. А будують тут також унікально. Це вже другий елемент нематеріальної спадщини Зорі, який зветься суха кладка. Це стародавнє місцеве ремесло, яке також передається з покоління в покоління. З дикого або бутового каменю у селі побудовано майже все. Технологія проста. Із зовнішнього боку ставлять великі камені, з внутрішнього – саманна цегла, всередині – дрібне каміння, і все це скріплюють глиною. Наружу ставиться ровна частина каменя, щоб він зробив лице. Ось так, щоб можна було підрівняти. Так, давай, дай на мене чимур, давай чимур. Майстер пояснює, оселі, побудовані за технологією сухої кладки, надзвичайно комфортні і екологічні. В обласному центрі української культури, розповідають, за останні кілька років виявили на Одещині більше 70 подібних елементів нематеріальної культурної спадщини. Якщо елемент спадщини пройде усі етапи визнання, він зможе потрапити під світову охорону ЮНЕСКО. Але у центрі зазначають, навіть на місцевому рівні визначення та популяризація такої спадщини може стати значним важелем для розвитку малих територій, зокрема і сільського туризму. Принаймні, у Зорю туристи вже їдуть, аби посмакувати місцеву міліну. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, телеканал «Інтер», Одеська область. Додому в море провели врятовану черепаху в національному парку Пальмахім, що в Ізраїлі. Тварину на цьому ж узбережжі 9 місяців тому знайшов місцевий рибалка. У черепахи в горлі застряг риболовецький гачок, через це її легені наповнювалися водою. Плазуна забрали в реабілітаційний центр. 20-річна тварина одужала і набралася сил. Рятувальники сподіваються, що тепер черепаха доживе до 80. Таким видався ранок п'ятниці. О 12-й зустрічайте Олександра Васильченка. Я прощаюся з вами до понеділка. Вдалого вам дня і гарних вихідних.